Всім привіт! З вами Тетяна і це майстер-клас по пошиттю ось такої сукні для вашої ляльки. Для пошиття такої сукні на бретельках підготуйте слідуючі матеріали. Роздрукована на цупкому папері викрійка, застібка липучка велкро, вузька стрічка шириною 3-5 мм, або якийсь товстий міцний красивий шнурок, або стрічка еластична теж підійде. Також знадобиться лінійка, ножиці, олівець кравецький або простий, нитки, голки, булавки та, звісно ж, тканина. У мене це тонка синтетика. 100% поліестер, але бязь і ситець 100% бавовна теж для цього підійдуть. Перед початком роботи попрасуйте тканину. Покладіть її виворітною стороною догори. Прикладіть до виворітної сторони тканини викрійку та обведіть її олівцем. Тепер складіть тканину вдвічі, ось так. Скріпіть булавками. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи ось тут. І з цього боку так само почніть звідси і закінчіть ось тут. Коли прошиєте на швейній машині, виріжте ваш виріб. Бачите, я тут відрізала на декілька міліметрів далі від цієї лінії. Тут так само. Тут вирізала по контуру, а внизу я виріжу чітко по лінії. Тепер мені потрібно взяти стрічку. І вставити її між прошарками тканини. Ось так. Бачите, стрічка повинна впертися у ось цей шов. Ось вона вперлася в шов. І після цього я її фіксую тут булавкою. Так само я зроблю і з цією стрічкою. Будьте уважними, якщо у вас стрічка повернута, ось бачите, виворітною стороною догори, тут у мене велюрова вона, а тут рельєфна. Ось виворітна сторона стрічки, цю стрічку я засовую так само цим боком, теж між прошарками тканини. Теж підсовую впритул до цього шва і фіксую булавкою. Тепер мені потрібно
прошити на швейній машині від цієї точки до цієї. Тепер вам потрібно зробити ножицями у місцях згину. Будьте уважними, щоб не пошкодити шов. І позрізати ось ці кути. Раз, два, три, чотири. Тепер виріб можна вивернути. Виріжте з тканини прямокутник, розміри якого вказані в описі до вашої викрійки. Якщо у вас тканина з малюнком, то покладіть її виворітною стороною до себе, тобто до верху. Ось це у нас буде верх подолу, це низ подолу сукні. Я кладу виворітною стороною догори, складаю ось тут в пів сантиметра і ще раз в пів сантиметра і скріплюю булавками. Так роблю до самого кінця. Тепер потрібно прошити на швейній машині, починаючи звідси і закінчуючи тут. Тепер знову покладіть виворітною стороною догори, візьміть лінійку і накресліть ось тут вверху пряму. Відступіть від цього краю десь 5 мм. Тепер знову відступіть від цієї прямої 5 мм і накресліть ще одну пряму. Бачите, вони ледь-ледь помітні, і це так і повинно бути. Тепер я беру голку з ниткою, на кінці нитки зав'язую дуже великий вузол, щоб він потім не просочився між волокнами тканини. Відступаю від краю десь 1 см і починаю шити. Починаю шити вручну ось по першій верхній прямій. Роблю дрібні і часті стіпки. Так шию до самого кінця і, не доходячи до кінця 1 см, закінчую. Я прошила. Тепер відрізаю нитку, залишаючи невеликий кінець звисати. І, як бачите, ось тут я до кінця не дійшла 1 см. Тепер я знову беру нитку, зав'язую на кінці нитки знову великий вузол, який не прослизне між волокнами тканини. І тепер я починаю шити з цього боку, там, де у мене звисає нитка, шию по другій прямій, яку я малювала, яку я проводила за допомогою лінійки олівця. І так само прошиваю до самого кінця, і тут залишу хвостик нитки.
Тепер візьміть верхню частину сукні. Ось це в мене буде перед. Я це визначила по бретелькам. Ось це лицева частина бретельок, значить, оце в мене буде передня частина сукні. Ось це лицева частина, а ось це виворітна. Я лицеву частину прикладаю до лицевої частини сукні. Прикладаю не так, не так, а ось таким чином. Ось ця частина має бути довша на пів сантиметра. Тепер прикріплюю булавкою. З цього краю я роблю аналогічно. Я прикладаю цю тканину так, щоб вона була на пів сантиметра довша за цю частину. Скріплюю булавками. А тепер я беру за кінці ниток і стягую їх. Тепер потихеньку розправляю, розподіляючи складки так, щоб вони були всюди рівномірними. Ось довжина та, що нам потрібна, тому ми можемо ось цю нитку намотати навколо булавки, щоб вона більше не ослаблялась. З цього боку я зроблю так само. А тепер я буду розподіляти складки. Скріплюю булавками. Коли розподілите складки і скріпите булавками, ось бачите, я скріпила достатньо часто, тому щоб вони не перерозподілялися складки. Тепер вам потрібно прошити, починаючи звідси і закінчуючи тут. Я пришила ось тут, бачите, відступивши 5 мм, і якраз цей швейний рядок пройшовся по тій верхній лінії, яку я малювала олівцем. Тепер ось ці нитки, якими ми шили вручну, можна видалити. Тепер візьміть сукню і складіть її ось так. І ось так. Бачите, вони повинні сходитись в цьому місці. Ось таким чином. І скріпіть булавкою в цьому місці. Тут потрібно зробити аналогічно. Так. Так. І теж скріпити булавкою. Тепер вам потрібно прошити, починаючи звідси і донизу. І з цього боку аналогічно, звідси і донизу. Тепер відріжте тут куточок. І тут куточок.
і виверніть виріб. У цьому місці складіть тканину, бачите, у вас тут починається шов. Складіть ось так до цього шва згин, а тепер ось так. У вас тканина повинна скластися ось таким чином, як у мене. Тепер скріпіть її в цьому місці булавкою. Тепер в цьому місці булавкою. Натягніть, вона складеться так, як потрібно сама. І скріпіть ще в двох місцях булавками. Тут. І тут. Аналогічно зробіть і тут, а потім прошийте на швейній машині, починаючи звідси і донизу, і тут так само звідси і донизу. Ось такий вигляд тепер має сукня. Тепер складіть її ось таким чином, як показую я. Загинайте ось так. Потім візьміть голку з ниткою, на кінці нитки зав'яжіть вузол і пришийте вручну. Стіпки робити бажано часті і короткі. Так, загинаємо до самого кінця і пришиваємо. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині звідси сюди. Коли прошиєте на швейній машині, нитку, якою пришивали вручну, видаліть. Тепер одягніть сукню на ляльку. Ось такою довжина бретельки повинна бути. Ось у цьому місці, в місці стику, відмітьте її довжину булавкою. Тепер сукню можна зняти з ляльки. На другій бретельці на тому ж рівні ви можете заміряти довжину лінійкою, а можете це зробити на око. І в цьому місці теж відмітити прокол булавкою. Так, на одному рівні. Тепер вам потрібно взяти ось цю бретельку, не перекручуючи, ось так прикласти її. І ось тут пришийте. Якщо вам складно це зробити одразу акуратно на швейній машині, пришийте спочатку вручну. А якщо можете, то ось так прикладіть і прострочіть тут. З цього боку зробіть аналогічно. Бачите, я пришила вручну, ці булавки мені вже не знадобляться. І зараз я пришиватиму це на швейній машині. Тепер лишнє ось тут можна відрізати. Якщо у вас теж тут осипається
стрічка, то оплавте кінці трішечки за допомогою запальнички. Тепер лишилося пришити застібку липучку. Відріжте кусочок, який буде відповідати довжині ось цієї ділянки сукні. Ось так. Сюди я пришию частину з крючками. Спочатку пришиваю вручну. На кінці нитки зав'язую вузол. А ось з цього боку, щоб закривалась ось так сукня, я пришию частину з петлями. Я пришиватиму так, що голка буде проходити по ось цій частині, тому в голку я заправлю білу нитку, а в човник червону. Коли пришиєте, то ці нитки можна буде видалити. Коли пришиваєте липучку, то закріпити початок і кінець швейного рядка за допомогою реверса чи спеціальної функції достатньо важко. Тому я вивожу нитки на один бік, ось на виворітний. Ось таким чином. Тепер зав'язую нитки у 2 вузли. Один вузол, 2 вузла. Тепер відрізаю трошки кінець, щоб мені не важко було просадити нитки у вушко голки. Тепер просовую голку між прошарками тканини. І відрізаю. Те ж саме я зроблю і тут, і те ж саме я зроблю і тут. Тепер сукня готова. Поставте моєму відео подобається та підпишіться на мій канал.